Прийшла весна, а з нею і обов'язковий призов до лав Збройних сил України та інших військових формувань, що триватиме з 1 квітня до 30 червня цього року. Всі чоловіки віком від 20 років, окрім тих, що мають повне звільнення від служби, мають обов'язково прийти до військкомату і відправитися до армії або підтвердити свою неспроможність служити. Згідно законодавчої бази, законом про військово-обов'язкову службу определено призовний вік від 18 до 27 років. І в цьому році вже указ, виданий президентом, те ж саме, там, якщо раніше було, ми з 20 років призивали, ну, до лав Збройних сил, а в інші військові формування ми призивали з 18 по бажанню. На даний час 18 років ми призиваємо во всі і в Збройні сили, і в військові формування, інші, які на території України ми. За інформацією ж голови Міністерства оборони України Андрія Загороднюка, у квітні 2020-го до строкової служби не залучатимуть 18- та 19-річних юнаків, за виключенням тих випадків, коли вони самі захочуть піти на службу в ЗСУ. Далі цитата. Під час весняного призову у квітні повістки отримають молоді люди від 20 років. Отже, ніхто примусово до 20 років залучатися до строкової служби не буде. Згідно законодавства, поки що ні в законі, ні в указі слово «добровольно» не прописано. Тому ми будемо з кожним індивідуально, якщо, наприклад, випадки будуть такі, що хлопець 18 років пройшов і не має відсрочку, він повинен служити згідно законодавства, але він відмовляється категорично, то ми будемо привозити на обласну комісію, там уже буде по ньому вирішуватися питання у зв'язку з чим. І справді в указі президента України номер 13/2020 чітко прописано, що призиватимуть у квітні 2020 року на строкову військову службу чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку. Щодо проблеми ухиляння від військової служби, то вона є актуальною і наразі. Як елементи, так скажемо, ухилення, вони вибирають те, що вони просто відмовляються від отримання повісток. Тобто, без рішення суду я не можу, і навіть представник там правоохоронних органів, попасти до того приміщення, і навіть знаючи, що призовник є і вдома, він не відкриває і повістку не отримує, потім мотивує тому, що він не знав, йому ніхто не доводив, телебачення він не дивиться, в Фейсбуці не общається і про призив перший раз чує. В той же час до Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату прийшло чимало молодиків за власною ініціативою. Серед них є і добровольці. Я хочу служити, я хочу почувствувати на собі, що таке армія. І щоб потім, можливо, продовжити свій кар'єрний ріст у якихось військах. Мужество, характер, я думаю, акуратність, як охайність за собою, там армія учить таке. Та, як кажуть, був в армії гордися, а не був в армії радій. Ну, типу, 18 років, то добровільно ліпше ходити, чим 20. 20 прийдуть, заберуть, і ніхто нічого скаже. Так, 18 спокійно собі служив і ходи собі сміло. Ті, хто вже прийшов до військкомату, наразі проходять медичну та інші комісії, з'ясовується їх придатність до служби та подальше направлення до військової частини. Варто зауважити, військовослужбовців-строковиків до виконання бойових завдань у районі проведення ООС не залучатимуть.